Дональд Трамп офіційно оголосив, що знову посмагається за білий дім і балотуватиметься в президенти США у 2024 році. Таку заяву Трамп зробив у своєму маєтку Мара Лаго у Флориді. В той же день він подав документи на свою участь у передвиборчих перегонах. Дональд Трамп єдиний президент в історії США, проти якого Конгрес двічі розпочинав процедуру імпічменту. Втім, його підтримка серед республіканських виборців досі залишається високою згідно з опитуваннями. Наразі невідомо хто з інших кандидатів може стати суперником Трампа на праймеріс, тобто внутрішньопартійних виборах республіканської партії.